Я хочу вам представити сьогоднішню нашу ранкову гостю. Ольга Кропив'янська, учителька географії Новопечерської школи. Доброго ранку, Ангеліна. Доброго ранку. Я вас вітаю з професійним святом. Дякую. Я вам дякую теж за те, що ви, по-перше, зранку прийшли. Про те, що ви все ж таки брали таку цікаву професію. І те, що все ж таки сьогодні я зможу поставити всі запитання, які мені цікаві. Будь ласка, я відкрита. Давайте одразу розпочнемо з того, що взагалі, ну, викладач, я пам'ятаю, коли ми були в школі, не було нікого в оточенні, хто хотів би стати викладачем. В який момент ви зрозуміли, що от саме бути вчителем – це ваше? Дякую за запитання. Я більше того скажу, що зараз така тенденція, що і раніше не хотіли, і, мабуть, зараз продовжують не хотіти. Тому це така сумна доля вчителювання, але, мабуть, що зараз не про це. Ми віримо в майбутнє, віримо про те, що от своїм прикладом ми будемо надихати молоде покоління вступати до лав вчителів. Проте це дуже така цікава історія, я завжди люблю про неї розказувати. Мої вчителі – батьки, вчителі історії, проте, ну, так склалося історично, що, бачучи їхній приклад, я сказала, ні, я ніколи не буду вчителем. Тобто тато завжди говорив, він не любить, коли це я зараз повторюю, що у вчителя немає поняття власні діти. Тобто є 150 дітей, а своя власна дитина десь там в тіні залишається. Проте ось був, якраз тато народився в мене на день вчителя, і я йому телефоную. Я вже пізно ввечері телефоную, я кажу, тато, з днем народження. Я кажу, ти мені ось цю історію розказував, тепер я можу перефразувати і сказати, що у вчителя нема поняття власні батьки. Кажу, вибач, будь ласка, що так пізно, але дякую тобі за все. Тому, можливо, просто моя робота раніше була пов'язана з продажами, я працювала на один український відомий бренд «Етнодім». Але я ж кажу, що от якраз вибір професії вчителя став, ось, скажімо так, став пріоритетним у професійному самовизначенні. Тому що кожний новий день несе в собі нові надії, нові якісь новини, тому що зараз сфера освіти надзвичайно швидко змінюється, ось, і я тому дуже-дуже рада. Ось цікавий момент про те, що кожен день, я розумію, як новий, тому що, ну, діти щось чудять. Згадуючи себе зі школи, ми теж чудили, але просто ось відчуття відповідальності, воно перекриває цю цікавість чи ні? Чи навпаки, ви знаєте, навіть з якоюсь трудністю цікаво впоратися? Ось такий тут момент. Я взагалі дуже відповідальна людина, мабуть, з самого дитинства, тому якось в мене не стоїть питання стосовно, ну, там, якось підвищеної відповідальності. Це само собою зрозуміло. Ось, стосовно дітей, скажімо так, знову ж таки, я їх люблю, я їх обожнюю, я за них турбуюся, от, вони мені як рідні. В минулому році моя колега стала класним керівником, їй 25 років, вона так дуже сильно переживала. Я кажу, Ксюха, будь ласка, заспокойся. Це так прекрасно, власні діти, робота з батьками, батьківські збори і все інше. Вона так стільки, вона репетирувала навіть сценарій батьківських зборів. Ого. Я кажу, да заспокойся. А тут в цьому році так життя склалося, я тому дуже вдячна, що я стала родиною, частиною Новопечерської родини, і я стала класним керівником. А тепер вона заспокоює мене. От вона каже, Оля, на власному прикладі все окей. Але ось цей якраз місяць роботи в Новопечерській школі разом з дітьми, з своїм власним класом. Я їх дуже люблю, передаю привіт. 8-Б клас, я вас люблю. От, вони несуть, вони надають моєму життю особливого сенсу. Тому я за них дуже переживаю, дуже турбуюся. Ви знаєте, мені взагалі пощастило реально з класними керівниками в школі, але я думаю, якби навіть ці ви у мене не були, так ми там саме, ну, особливо, знаєте, якби я зараз в цьому віці, да, і ви мій класний керівник, так ми б там взагалі б зривали з вами дахи усім. А ось момент. Через те, що ви молодий викладач, інколи діти, ну, не там, приймаються як подруг, як якихось своїх там друзів, викладачів. Ось у вас розмежовується якось з ними стосунки, що я все ж таки викладач, а на перерві я вам подруга. Чи у вас, от яка форма спілкування? Зараз взагалі така ситуація, ну, само собою, повага зрозуміло, але вчитель зараз, ну, змінюється зараз позиції.
Ну, безсумнівно, вчитель – це є авторитет, але ми завжди відкриті для дітей бути ось цими вільними вухами. Я завжди таке ситуація складалася, і в цьому я зараз переконалася, вже будучи на місці не учня, а вчителя, що дітям потрібна увага. Діти хочуть бути дітьми, діти хочуть бути елементарно людьми. У них є свої переживання, свої проблеми, якісь свої цінності, з якими вони хочуть поділитися. І важливо ось бути відкритими для цього. Знання знаннями. Зараз дуже багато часу займає саме сфера виховання. Довіру налагодити. Тому ось перший місяць своєї роботи в новій школі я приділила саме ось цій довірі. Тому що мене спочатку як нового вчителя так дуже так обережно сприйняли, а потім зараз вже ми друзі, ми вже обіймаємося з самого ранку. У нас є така ранкова хвилина, ми один одного вітаємо, запрошуємо, бажаємо гарного дня. Клас. Тому, звичайно, зараз все змінюється. Я ж кажу, що дуже, дуже круто, що ось така тенденція, коли вчитель може бути другом для дитини. А ось мені ще подобається момент про те, що хочеться поговорити, згадуємо себе в школі, так? І згадуєте ви зараз своїх учнів. В чому різниця кардинальна між нами зараз? В сприйнятті вчителя, в пошуці інформації, в процесі навчання. Чи сильно ми відрізняємося? Можливо, раніше, я буду судити по собі, я боялася вчителів, якось у мене був якийсь острах. А зараз такого немає, абсолютно. Зараз діти не бояться щось запитати, перепитати, підійти елементарно просто поговорити з вчителем на перерві, організуватися щось там в позакласній роботі. Раніше більш ініціатива йшла, мабуть, від вчителів. А діти якось так осторонь стали. Зараз вже трошечки по-іншому. Тому я за такий демократичний стиль у спілкуванні між учнями і вчителями. Чогось цікавий момент, все ж таки, якщо ми вже так проговорили про дітей, про навчання, і ви вже класний керівник, а пам'ятаєте свій перший день, коли ви зайшли в клас і розуміли, що зараз ви будете викладати? Які у вас емоції взагалі, що відбувається? Цікаво, от відчути вчителя, розумієте? Я з самого дитинства, там, коли з друзями збиралися, я там роздавала зошити книжки, ми щось там просто грали, імітували школу, тому з того було зрозуміло. Але я завжди, пам'ятаю, мама викладала в мене історію, і я завжди так сиділа, я чомусь не про історію думала, а про стиль її викладання. Тобто я аналізувала із точки зору методики викладання. Я не розумію, чому так, але навіть в театральних постановках я сижу і дивлюся не за сюжетом, а за самою постановкою, за режисурою. І, мабуть, для мене було дуже легко це робити, тому що я перший предмет, взагалі, який я викладала, я була керівником театральної студії. Тому для мене це ще в студентські роки, тому елементарно спілкування, якось привернути на себе увагу чимось цікавим, не було для мене проблеми. Тобто там я займалася театром, сюди вже прийшла викладати, вже 5 років викладаю географію. Тобто що то цікаво. Але зараз така тенденція про географію, що я дуже часто чую, що це не профільний предмет, ми його вчити не будемо. Ага. Проте я прекрасно їх розумію, тому що в мене за час навчання в школі змінилося 4 вчителя географії, тому для географії для мене було таким, що? Зараз я пояснюю і кажу, давайте елементарно там проаналізуємо свій день з точки зору географії. Я встаю, сонце світить. Кажу, сонце звідки, з якої сторони? Мені вікно. Значить, що? Вікно виходить на схід. Ви їдете якимось транспортом. Транспорт – це що? Я кажу, по-перше, треба його побудувати. Да? Це сфера машинобудування, автомобілебудування. А потім вже це транспортна система. Зрозуміло. І вони почали. Кажу, все, що нас оточує, це є географія. Навіть одяг, який на вас, це є легка промисловість. Цікавий підхід. Тобто, ви, в принципі, я хотіла поговорити про підходи, саме як методику вашого викладання, але розумію, що, можливо, це дуже складно пояснити, але з вашого зараз прикладу розумію, що це як одразу перенесення на життя всього.
Абсолютно. Тобто раніше, якщо там ми теорію якусь тільки завчали, і все було дуже складно. А зараз я намагаюся все адаптувати до життя. Тобто, це не цікаво. Ну і що ми вивчили там, наприклад, якусь. А якщо це не несе ніякого практичного сенсу, тобто, якщо навіть елементарно вчимо там топографічні карти, все, виходимо на вулицю і починаємо бігати, якісь квести проводити на територію школи. Тобто, все має мати якусь практичну спрямованість. Діти мають критично мислити, діти мають, можливо, частково самі розумітися в цій темі, знаходити шляхи вирішення. От, і, мабуть, вчителі, я можу трошечки не згодна з цим, що вчителі мають тільки от контролювати, наставляти якось, можливо, на якийсь шлях, що діти мають самі додумуватись. Але, можливо, якийсь приклад власний потрібно все ж таки показувати. От. Такий надихати їх, от тому. А щось цікаво про момент того, що вони все не контролюють. А я знаю, що у нас якось так було, що ми боялися з викладачами після уроків спілкуватися, щоб хтось там щось не подумав, що там з викладачем це подружилось. А тобі викладач подобається. А взагалі, як ви ставитеся до того, і чи є у вас така схема спілкування, що от після уроків там десь в інстаграмі, що у вас є позашкільне спілкування з учнями? Звичайно, ось буквально вчора ми зібралися і грали в пейнтбол. Ух ти. Але ми грали не вчителі проти дітей, а кожній команді дітей, бо їх була більшість. Достався такий багаж у вигляді вчителів. От. Але провели дуже крутий час. І коли ще я працювала в Ніжині, в міському ліцеї, то там я дуже вдячна директору Олексєнко Світлані Геннадівні, яка підтримувала будь-яку ініціативу. Я кажу, ви знаєте, було б круто організувати ігрову кімнату з насильними іграми, з якимись книжками, з буккросингом, там, де діти можуть просто під час перерви підійти і просто провести час. Вони приходили, навіть, можна ми тут поїмо? Відкривали ланчбокси, починали їсти, паралельно читали книги. Та-та-та. І, це дійсно дуже круто, і така якась неформальна обстановка потім налагоджує спілкування під час самого уроку. Тобто, вже діти трошки ведуть себе по-іншому, більш довірливо. Вони бояться не бояться помилитися. Тобто, я кажу, всі помиляються. І це норма, коли ви думаєте, там, якось вибудовуєте свою думку, ви не бійтеся помилитися, тому що на помилках і будується ось цей успіх. Тому неформальна така обстановка, вона відіграє дуже велику роль. От, тому я за неї абсолютно, на всі 100%. А знаєте, тут такий момент може бути страшний, що ця неформальна обстановка, відчуття, що ой, це своя людина, на голову залізуть. Як ви тут перейти межу? Можливо, ось ці правила гри потрібно оголошувати зараніше. І ввести... Тобто це у нас час для розваг, я ваш друг, а тут у нас дисципліна. Так. Скажімо так, вони в мене погляд вирішує все. Тобто, якщо я там ха-ха-ха, хі-хі-хі, все сміємося, а потім я відчуваю ось такий легкий перехід до цієї межі, я одразу так... Ух, я б так не хотіла, щоб до мене дивилися. Вони так затихають всі, ось. Тому ці правила потрібно оголошувати з самого початку. Угу. Тому так. Тобто все ж таки викладач має на першому етапі, якщо він тільки прийшов в професію. Так. Я ваш друг, але за межами, наприклад, навчального періоду, правильно? Скажімо так, і в навчальний період може таке бути, але вони мають розуміти ось цю межу і не переходити її. І ось на завершення нашого інтерв'ю в мене таке фінальне запитання. Що для вас саме бути вчителем? Вчитель – це хто? Дуже круте питання, дякую. Колись під час атестації в минулому році, так читають мій атестаційний лист, от ви постановки ставите, ви танці ставите, ви там ті конкурси виграєте, ви проводите тренінги. Хто ви? Ага. Ви можете, я там ще рік працювала в центрі профрозвитку педагогічних працівників, і кажуть, хто ти, скажи мені, будь ласка. Я так сиділа, розгублено думала, дійсно, що б я обрала із-поміж цього всього. І тоді я кажу, а хіба це не є все вчитель? І тоді мені сказали,
Ти схитрила, так не можна. Все, чим я займаюся, це є вчитель. Вчителем може бути будь-хто, абсолютно. Ви так само є прикладом і вчителем для когось. Мама, тато, батьки, да будь-хто внесе в собі якийсь досвід і може бути вчителем. І це дійсно прекрасно. Головне, щоб цей приклад був правильний. Клас. Тобто все ж таки вчитель, це не страшне слово, що ти не зробив ДЗ і тобі двійка, а це наставник, так, який може мотивувати своїм прикладом. Абсолютно. Клас. Я вам щиро дякую за це інтерв'ю. Вітаю вас ще раз з тим професійним святом. Так, 8-Б, вам там дуже сильно повезло. Передаємо вітання. Усім привіт і дякую вам за перегляд цього відео. Сподіваюся, як завжди, ми вас здивували, ми вас зацікавили і обіцяємо, що далі буде ще більше. А для того, щоб нічого не впустити, головна умова – бути нашими друзями, тобто підписатися на YouTube-канал «Правда тут», залишити свої вподобайки і, звісно, коментар. Зустрінемось!